Найскладніше, найостанніше і найскладніше. Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу. А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене. А вже ж. Я так жартую.